звіт. Але зараз повертаємося до теми нашого благополуччя і того, чи дійсно процвітають українці, як це говорить і констатує Держстат. І запитаємо в Ігоря Челенка, голови Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, доброго дня, раді вас вітати на четвертому. Доброго дня, вітаю вас. Аналізуємо свіжі дані Держстату. 13 гривень. Таку констатують середню зарплатню в Україні. Ну і це зростання на 20% за рік. Ми дискутували перед цим з екс-народним депутатом від фракції «Батьківщини», який зазначав про те, що якщо туди додати інфляцію, якщо додати туди зростання вартості базового кошику, потрібного для життя, не відчуєш так ці плюс 20%. Чи погоджуєтесь ви з цими оцінками? І на вашу думку, наскільки є реалістичними прогнози на плюс 18% зростання вже в цьому році? Дивіться, якщо ми будемо говорити у порівнянні з рівнем інфляції, то, в принципі, ріст середньої заробітної плати випереджає інфляцію, виходить в понад 2 рази. Тобто там 2-3 рази десь виходить, тому що інфляція у нас з квітня цього року по квітень минулого близько 8%. Відповідно, можете порахувати. І єдина ситуація в тому, що квітень минулого року, він є трохи, скажімо так, необ'єктивний з точки зору порівняння, тому що це якраз місяць тотального локдауну, коли все зупинилося, коли держава ще не включила компенсаційні механізми по типу там часткового безробіття активно, там інші виплати. Тобто це якраз рік, це місяць удару найбільшого. Зараз ми бачимо, в принципі, дійсно економіка, по-перше, легше сприйняла обмеження, які були після цього. Плюс ми маємо додатково гарні позиції по експортним товарам, тобто експортоорієнтовані галузі економіки сьогодні отримують непоганий прибуток. Тобто все це показує, що дійсно середній рівень заробітної плати у нас росте. Мене хвилює інше. Мене хвилює те, що, знаєте, коли в Києві ти отримуєш зараз, за даними Держстату, там 10400, а десь на Волині, наприклад, чи Херсонщині, чи Кіровоградщині середній рівень заробітної плати іде там близько 10500. Тобто дуже сильна волатильність в залежності від регіону, в залежності від галузі, зрозуміло, тут різний рівень іде, але от по регіону тут найбільше питання. Так само тривогу у мене викликає все-таки ріст заборгованості по заробітній платі. Як ми бачимо, на 1/3 піднялась за даними того ж Держстату, і де найбільший рівень 77% – це заборгованість промисловості. Тобто очевидно, що сьогодні треба запроваджувати додаткові механізми, які б стимулювали саме реальний сектор економіки, тому що ми бачимо, знову ж таки, з квітня минулого року по квітень теперішнього, зважаючи на рівень росту середньої заробітної плати, все рівно економіка впала на 2%. Тому треба стимулювати, і я дуже надіюся, що після перезавантаження, м'якого перезавантаження уряду, після отримання, власне, нового міністра економіки і всіх інших, тобто буде все-таки певне прискорення. Я дуже сильно цього сподіваюся, що це відбудеться. Пане Ігоре, ми говоримо про якесь збільшення заробітної плати, так, на 20%. А, власне, що ж із цінами на продукти, і чи корелюється воно теж, збільшується, зменшується? Як бути в сезоні, до прикладу, літньому, так, коли в нас там посіви, коли в нас там збір урожаю, і який ж буде цей сезон на ціни на продукти? Ваші прогнози? Дивіться, по-перше, що можна порівняти з ростом середньої заробітної плати? В принципі, це дуже схоже на ріст вартості не продуктів, а на ріст комуналки. Тобто, дійсно, яка, власне, тягнула весь останній рік на себе, це вартість комунальних послуг. На другому місці, дійсно, це
товари, це споживчий кошик. Однак, знову ж таки, вони набагато, ну не набагато виходить, півтора рази менше подорожчали, якщо брати загалом, ніж відповідно ріст середньої заробітної плати. Звичайно, якщо ми будемо аналізувати, наприклад, ті 20 з гаком продуктів, які сьогодні знаходяться в моніторингу урядовому, звичайно, відсоток там набагато менший. На жаль, соціально такі важливі види харчів, на жаль, дійсно вони подорожчали трохи сильніше. Ну і бачимо сьогодні певні перекоси йдуть у зв'язку, наприклад, там з цінами світовими на олію. Бачимо ситуацію, з коли там пляшка на 65-70 гривень коштує. Ну, звичайно, це б'є. Але знову ж таки, ми треба говорити більше про середню температуру по палаті. Поки що, якщо говорити саме про аграрну сферу, про що буде ціни на продукти, очевидно, що по певним позиціям ціни будуть зберігатися до кінця липня, а в серпні ми вже побачимо вже повністю доступний новий врожай, і очевидно, що ціни будуть набагато ліберальнішими для українців, і вони зможуть запастися трохи на сезон, відповідно, та ж сама картопля і так далі, як це робилося раніше. Питання, знову ж таки, повернуся до теми комуналки. Тут буде більший удар, я думаю, вже з початку нового опалювального сезону, ніж вартість самих харчів. Ну, пане Ігоре, ще останнє питання, в нас буквально хвилинка. В контексті цього економічного року багато говорять про те, чи потрібна обов'язково нам пожвавлення, поновлення співпраці з МВФ для того, щоб спокійно пройти пік наших зовнішніх виплат, який, якщо не помиляюсь, припадає на вересень. І в цьому контексті як треба змінювати стратегію дій і уряду, і Верховної Ради, аби, ну, та з різною інтенсивністю в нас, як завжди, відносно градусу співпраці з Міжнародним валютним фондом, та й вибудовує уряд і Верховна Рада свою інтенсивність роботи. Як вам видається, наскільки для проходження цього року для нас важлива ця співпраця? Співпраця для нас дійсно є важливою, однак вона для нас не є сьогодні критичною. Тобто просто уряду буде дорожче знаходити кошти для компенсації частини дефіциту державного бюджету. Очевидно, що зараз, якщо не помиляюся, наступний транш там в районі 700 мільйонів доларів обіцяли. То, якщо буде все оптимістично, десь восени, там жовтень і не раніше. І очевидно, що переговори зараз, ну, трошки в такій замороженій стадії. Насправді, все-таки я б більше робив ставку на можливо, певне, знаєте, пожвавлення економіки з точки зору вкидання сюди грошової маси, але в розумних межах. Тобто емісія має бути абсолютно контрольована, щоб не було включено бездумно верстату. Але сьогодні очевидно, що треба давати відповідно нормальне кредитування і дати можливість збільшити купівельну спроможність. За цим розвиток української економіки. Дякуємо, Ігоре, за включення. Спасибі, що доєдналися. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, вмикався. Ну, послухали ми його думок стосовно нинішньої економічної ситуації в Україні та середньої зарплати.